Колумбійські переселенці, які колись втекли з зони конфлікту у своїй країні, тепер шукають розради в мистецтві, зокрема малювання, що розмальовують і як згадують про війну. Дивимось далі. Родина Сандри Кастро утримувала ферму та вирощувала свійську худобу. Її звичне життя зруйнувала війна. Військові просто прийшли і відібрали все, що було. Мати двох дітей змушена була залишити рідний дім і досі боїться туди повертатися. Ці зміни для мене були вкрай важкими, тому якщо ми зараз не об'єднаємося, війна триватиме завжди. Долі понад 7 мільйонів колумбійців схожі до Сандриної. Всім цим людям довелося залишити свої домівки. Ще понад 200 тисяч мирних життів обірвалися. Усе через півстолітнє протистояння між урядом та повстанцями ФАРК. Втомлені від громадянської війни переселенці знаходять розраду та надію на мир, розмальовуючи сірі стіни своїх пристановищ яскравими графіті. Керує процесом французький художник-волонтер Септусен. У рамках проєкту «Ділись словом» разом із колумбійцями виводять символічне «Юніон», тобто «Союз». У цих районах зібралися люди з різних частин країни. Саме тому тут важливо створити союз, щоб жити разом у мирі та рухатися далі. Місцеві за малярством переселенців спостерігають зачудовано, утім не перечать. Союз у будь-якому районі, у будь-якому суспільстві, у будь-якій сім'ї допомагає нам розвиватися, підтримувати одне одного і йти вперед. Про мир ворожі сторони домовилися ще торік у листопаді. І спроби мирного врегулювання конфлікту таки мають успіх. Але на те, аби повністю владнати порушений ритм життя колумбійців, знадобляться десятиліття. Людмила Панасюк, Ірина Дєдушева, новини телеканал Інтер.